Доброго дня, шановні гості-спікери у прес-залі, шановні гості-спікери в онлайні, а також гості нашого прес-центру та глядачі, які дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день, і я оголошую про початок прес-конференції на тему, як в умовах війни закривають вікна можливостей для розвитку зеленої енергетики. Передаю слово спікерам. Доброго дня, шановні пані та панове. Дякуємо всім, хто долучився до нас сьогодні або дивиться онлайн. Мене звуть Наталія Литвин, я представляю коаліцію громадських організацій і муніципалітетів «Енергетичний перехід» та громадську організацію «Екоклуб», які працюють з темою енергетика. Отож, ми зібрались сьогодні для фахового обговорення питання обмежень для виробників електроенергії з відновлюваних джерел і наслідків цього. Представлю наших сьогоднішніх спікерів. Отож, Олександр Козакевич, голова Української асоціації відновлюваної енергетики, Владислав Соколовський, голова правління громадської спілки Асоціація сонячної енергетики України. З нами також на зв'язку онлайн Олександр Рєпкін, президент Української водневої ради, та Інна Совсун, народна депутатка України, яка з хвилини на хвилину до нас приєднається. Отож, наше сьогоднішнє обговорення буде обертатися навколо трьох основних питань, а саме, перше, експорт електричної енергії в Європейський Союз та яке місце відновлювань енергетики в цьому процесі. Друге, це обмеження для виробників електроенергії з відновлюваних джерел та наслідки цього. І третє, інвестиційна таксономія Європейського Союзу та що це означає для України. Отож, розпочнемо з міжнародного контексту, з третього питання. І я хотіла би передати слово Олександру Рєпкіну для висвітлення його. Олександре, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Мене чутно, я сподіваюся. Я хочу сказати вам велике дякую, що ми всі продовжуємо працювати в такий важкий для країни час і налагоджувати всі ті процеси, які, на жаль, не були завершені ще до початку військової агресії. Зараз актуальність відновлювальних джерел, мені здається, найбільша за весь час, коли йде розвиток цієї галузі в Україні. Мається на увазі і активність наших іноземних партнерів, і ті процеси, які відбуваються в країнах ЄС по відмові від використання викопних джерел, а особливо російського природного газу і нафти. На цьому напрямку дуже багато зараз працює дипломатів по всіх країнах, і вже є певні результати цієї роботи. Тому що країни ЄС вже не чекають опалювального сезону, а деякі з них вже припинили отримувати російський газ, тому що він використовується як гібридна зброя. І саме чекають настання нового опалювального сезону для того, щоб знов починати шантажувати країни ЄС. Я думаю, що цього не відбудеться. Тому що всі вже зрозуміли, що таке російський природний газ і російська нафта. Значить, що стосується таксономії, то зараз відбувається дуже серйозний і важливий процес щодо подальшого майбутнього розвитку взагалі всієї відновлювальної енергетики і низьковуглецевої енергетики. І розуміння, яким чином Європейські країни ЄС будуть співпрацювати з сусідами. Мається на увазі в цьому контексті Україна. Я хочу зауважити, що зараз дуже активно працює наше представництво в Брюсселі і вся наша спільнота по громадських організаціях, які залучені до НГО, до відновлювальної енергетики. І насправді ті процеси, які зараз нами висвітлюються, і пропозиції, які надходять до країн ЄС, вони дуже активно сприймаються. Принаймні, дуже гарний зворотній зв'язок стосовно врахування нашої думки
і можливості виключення з таксонометрії саме природного газу і обмежень по атомній енергетиці, тому що відповідно до плану RePowerEU найбільше джерело, на яке звертається увага, це саме відновлювальні джерела. І в цьому контексті Україна відіграє дуже велику роль, тому що навіть на цей опалювальний сезон Європа дуже розраховує на експорт електроенергії з України. Тому що той профіцит, який у нас зараз є, він дозволить країнам ЄС значно швидше відмовитись від використання російського нафти і газу і перейти справді на виконання своєї стратегії по низькокарбоновій економіці. Дякую, пане Олександре, за ваш виступ. Ми б хотіли продовжити це питання також пізніше, коли до нас приєднається пані Інна Совсон, оскільки вона активно комунікувала це питання під час першого голосування депутатів Європарламенту за виключення із таксономії Європейського Союзу газу і атомної енергетики. Тож ми до нього повернемося, і я пропоную надати слово наступному спікеру Владиславу Соколовському. Тут ми поговоримо про безпосередньо обмеження для виробників електроенергії з відновлюваних джерел в Україні, і ми зробимо огляд системних обмежень, зокрема для сонячних станцій, оскільки саме вони найчастіше отримують диспетчерські команди про те, щоб зменшувати генерацію саме в ті пікові години, коли можуть виробляти її найбільше. Пане Владиславе, будь ласка, вам слово. Дякую. Добрий день, колеги. Дійсно, у України є великі експортні можливості експорту електроенергії. Всі знають, що війна виступила каталізатором приєднання нашої енергії системи до європейської системи, до НТСІ. І ми зараз працюємо на паралельній роботі з європейською системою. Відповідно, у нас є певні експортні можливості. Знаєте, що 100 мегаватт зараз почали перетини в електроенергії в Євросоюз на 100 мегаватт потужності. І у зеленої енергетики є великі можливості. Відповідно, ми українська генерація відновлюваної енергії може підставити своє зелене плечо Євросоюзу, і ми можемо дійсно збільшити експорт електроенергії, зеленої електроенергії в Євросоюз. Але у нас є деякі проблеми, пов'язані з військовим часом, пов'язані з тим, що дійсно є проблеми на сонячних електростанціях, на вітряних електростанціях. Є об'єктивні проблеми – це обмеження генерації оператором системи передачі «Укренерго». Будь ласка, презентацію. У мене невеличка презентація, яка показує, який рівень цього обмеження для зеленої енергетики і, зокрема, для сонячних електростанцій. Перший слайд показує, на підставі чого ми робили розрахунки. Вихідні дані були, це погодинний прогноз та генерація виробників балансуючої групи гарантованого покупця, агреговано по видам генерації ВДЄ. І це все отримано з сайту Гарпоку. Відповідно, дані отримані покривають період з липня 2020 року по травень 2022. І для порівняння були використані погодинні дані за березень, травень 2021 року. Застосовані відповідні похибки, їх там декілька було. І для моделювання похибки прогнозу у березні-травні 2022 року використано наступний підхід – погодинна похибка прогнозу відповідних годин та місяців 2021 року, застосовується до очікуваної фактичної генерації. І ще були зроблені припущення. Станції ВДЄ не підлягають активним системним, не підлягали активним системним обмеженням у 2021 році, і похибка прогнозу у 2022 не покращилась у порівнянні з 2021.
Другий слайд, будь ласка. Відповідно, воєнні дії та падіння споживання призвели до зниження генерації, як я вже говорив, що є об'єктивні причини, і є причини, які викликані війною. Найбільше від системних обмежень постраждали сонячні електростанції, в той час як інші види генерації вирогіднення обмежувалися або обмежувалися незначним. Це виходячи з цього слайду, це можна побачити для СЕС, для ВЕС, для малих гідростанцій і для біомаси і біогазу. Далі, будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд показує значне зростання відхилення генерації від прогнозу на СЕС і порівняння погодинної похибки прогнозу небалансу СЕС між 2021 роком і 2022, відповідні графіки за березень, квітень і травень. Будь ласка, наступний слайд. На підставі оцих всіх розрахунків зроблена оцінка обсягів системних обмежень для СЕС у 2022 році. Це було зроблено на основі моделювання погодинної похибки прогнозу для відповідних місяців 2021 року. Відповідний графік – це погодинка і оцінка обмежень для СЕС. Будь ласка, наступний. Ну і висновки. Головне – це висновки. Системне обмеження ВДЄ мають фінансові наслідки. Енергія обмежена через команди системного оператора, оплачується за зеленим тарифом. Відповідно, за розрахунками, обсяг системних обмежень СЕС за березень-травень 2022 року складає 573 ГВт-години або приблизно 30% від потенційної генерації. В фінансовому вираженні це приблизно дорівнює 80 мільйонів євро або приблизно 2,5 мільярда гривень. Відповідно, замість обмежень та недовиробництва, зелена енергія може в майбутньому бути експортована в країни ЄС, знизуючи фінансове навантаження до виплати зеленого тарифу за системне обмеження. Тобто, якщо ми зможемо обмежити оці, прибрати ці обмеження, то зелена енергетика може більше, зокрема, в першу чергу, сонячні електростанції більше генерувати і знімати фінансове навантаження, яке на державу і в першу чергу на гарпок, і відповідно ще заробляти гроші для станцій, для станцій, які генерують, і підтримувати Європейський Союз, Європейську систему, електросистему, нашої генерації. Як ви знаєте, що зараз говорять про те, що приблизно ми можемо збільшити до 6 ГВт потужності, ну це за рахунок побудови нових ЛЕП, зараз мова йде до 2-2,5 або 4 ГВт, а в подальшому до 6 ГВт наші експортні можливості. Це було б дуже непогано, військовий час з точки зору отримування грошей для нашої країни і для виробників електроенергії. І це частина цього експортних наших можливостей могла бути саме зелена електроенергія. І вона вкладається в всі ці прогнози по споживанню саме зеленої енергії в Євросоюзі. Дякую. І передаю слово наступному. Дякую, пане Владиславе. Отож, оскільки ми згадали про експорт електроенергії в Європейський Союз, я пропоную перейти плавно до цього питання. Нагадаємо, що 30 червня Україна почала експорт електричної енергії до Румунії. Це й заклало початок комерційного обміну електроенергії між Україною та Європейським Союзом. Тож, пропоную зробити ширший огляд цього питання і передаю слово Олександру Козакевичу. Дякую за запрошення, за таку тему, яка на мене випала. Безумовно, те, що казав Владислав, і, в принципі, ми всі розуміємо, що дуже багато негативних чинників почали впливати на зелену енергію, на відновлювану енергетику в Україні з початком війни. Ну, перш за все, мабуть, це те, що
катастрофічно впало споживання в Україні електричної енергії. Звичайно, ті регіони, які були промисловими, всім відомі сумні наслідки Маріуполя, інші регіони Південної і Східної України, які, в принципі, було багато промисловості, багато споживали електричної енергії, вони отак водночасно перестали споживати. Ми говоримо зараз про падіння споживання там порядка 30-35%. І як наслідок, ну так сталося чомусь у нас в країні, що все, що негативно впливає на електроенергетичний ринок, в першу чергу відображається на відновлюваній енергетиці. Звичайно, війна не обійшла стороною відновлювальну енергетику, безпосередньо почала впливати саме на фізичну складову станцій. І навіть не можна сказати, що багато станцій саме зазнали руйнувань. Але так, випадки з'являються. З'являються випадки пошкоджень великих, з'являються випадки мародерства. І якщо спочатку мародерство стосувалося лише таких малих якихось побутових, там, ну, вплоть до унітазу, як, да? Як ми вже звикли бачити. А зараз вже з'являються випадки і просто панелі вивозять сонячні, так? Говорячи про вітроенергетику, ми теж не говоримо про руйнацію вітротурбін, хоча мали місце і такі випадки, порядка там до 10 вітротурбін, вони були саме пошкоджені, завдана шкода фізична. Більше стосується це все ж таки неможливості як фізичної експлуатації самих станцій, так і неможливості доступу до мереж, пошкодження ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, і як наслідок неможливість станцій з ВДЄ, які розташовані в південних регіонах, в східних регіонах, видавати електричну потужність. І якщо співставляти, то ми говоримо про те, що споживання електричної енергії впало приблизно там на 30-35% в країні, а прогноз по виробництву електричної енергії з ВДЄ, ну, складатиме приблизно 55% від того, який був довоєнний. Але, не дивлячись на це, і ми ще раз завдячуємо Владиславу, була показана ситуація щодо відключень. Тобто, ми говорили про те, що сонце найбільше відключено, тому що воно, ну, в найбільшій мірі зараз в системі представлено із ВДЄ, тому що як наслідком військових дій близько 85-90% вітроелектростанцій вони просто не працюють. І, ну, основна причина, що не можуть фізично експлуатуватися і не можуть видавати в мережу свої потужності. І в таких умовах ми перед новим викликом стаємо. Якщо розділити нашу діяльність до 24 лютого і після нього, то раніше ми боролися, ну, якби за такий, за хороше ставлення до нас, як для генерації, як для сектору не тільки електроенергетики, а й взагалі економіки України. І начебто були домовленості, начебто вже була, ну, якась така дорожня карта по виходу із кризи, яка ще почала свій старт в 2019 році. Ну і тут зовнішній фактор вплинув на нас. І, звичайно, в умовах військових ми, ну, як порядні і патріотичні люди, ми не можемо говорити все те, що ми говорили до 24 лютого. Тому сьогодні сьогодні ми цю тему зачіпати не будемо. Ми все ж таки шукаємо можливості, як навіть в умовах військових виходити з тої кризи, в яку ми потрапили. Нагадаю просто, що з приходом Росії на нашу територію були запроваджені низка додаткових нормативних актів, які стосувалися відновлення енергетики. Чесно кажучи, не зовсім зрозумілих для нас причин, чому саме в такій редакції, які вони були прийняті, вони існували. Донедавна, ми сподіваємося, що сьогодні ця ситуація має змінитися. Анонсовані зміни наказу Міністерства енергетики вже зробили на тому тижні. Наскільки нам відомо, сьогодні вони мають набрати юридичної сили. І оплата нашої електричної енергії буде збільшена
А в принципі вона буде досягати того рівня, по якому вона торгується на ринку електричної енергії. Так? Ну, з деякою пропорцією по видах генерації, це вже, звичайно, на розсуд міністерства. І в таких умовах, ну, ми розуміємо, що, ну, да, начебто щось намагається державні органи, уряд робити в нашу сторону, ну, спочатку зробивши не в нашу сторону. Але з нашого боку ми хочемо сказати, що дійсно цих коштів, які ми будемо отримувати, ну, їх має вистачити на операційну діяльність. Але більшість станцій, які будувалися, які зараз продовжують експлуатуватися, вони будувалися там 17-19 роки, бум будівництва зеленої електроенергії, і з них там, ну, я думаю, порядка 70%, якщо не більше, це все ж таки побудовані за кредитні кошти. І, ну, чесно кажучи, мабуть, банки зараз теж якимось чином плавно дивляться на те, як сплачуються кредити, але, ну, раніше, рано чи пізно їх прийдеться сплачувати. Наша основна мета зараз просто зробити якомога більший платіж нам, не тому, що ми більше хочемо, а тому, що ми більше маємо і віддавати. Тим самим державним банкам підтримувати так само державний сектор банківський. І підводячи все от під нашу головну тему, да, я вибачаю, що так довго, експорт для чого? Якщо ми говоримо про те, як він вплине на нашу економіку і на нас, як галузь ВДЄ, по великому рахунку нам, ну, все одно, хто буде експортувати. Нам головне, я абсолютно підтримую тут голову управління НЕК «Укренерго» і наших європейських колег, які завжди були за ліберальний підхід до визначення, хто має експортувати. Тобто це проведення аукціонів, визначення найбільшої ціни, як хто хоче сплатити за експорт, і таким чином визначається переможець. І по великому рахунку нам, ну, все одно, хто буде цей експорт робити, бо або ми більше зможемо виробляти тут, нас будуть менше обмежувати, тому що частина буде експортуватися електричною енергією, або все ж таки наша зелена електроенергія буде експортуватися. І тут вже більше залежить від того, а що ж потрібно Європі для експорту, яка електрична енергія. І, як вже сказав Олександр Рєпкін, ми дійсно вітаємо ті попередні рішення Європарламенту, да, по виключенню з таксономії ядерної енергетики, газової енергетики і, якби, залишення пріоритетної лише відновлюваної енергетики. Це свідчить про те, що все ж таки Європі потрібна від нас зелена енергетика. І для цього ми маємо зробити максимум зусиль для того, щоб їм цю можливість надати. Ми зараз говоримо, в принципі, тільки про фізичні, да, можливості. Тобто от у нас є зелена енергетика, ми можемо її експортувати. Але далі виникає велика низка юридичних питань. А яким же чином все-таки європейський споживач доведе, що він в Україні купив зелену електроенергію. І ось саме, я думаю, в цьому напрямку нам треба всім працювати. Зробити швидко, можливо, якийсь перехідний механізм, який, ну, і тому що ми в таких умовах знаходимося, да, перехідний механізм для доведення того, що електроенергія, яка купується в нас, вона зелена. Ну, тобто це якийсь такий перехідний зелений сертифікат, який в подальшому, звичайно, повною мірою буде інтегрований в європейську систему обігу цих зелених сертифікатів. І я думаю, що ефект від того, що ми зможемо запропонувати якийсь документ, який підтвердить, що це зелена електроенергія, він буде миттєвий. Тобто навіть якщо ми зараз говоримо про те, що особливо сусідні до нас країни Європейського Союзу, вони електроенергодефіцитні, і їм взагалі потрібна електроенергія. По-друге, їм потрібна зелена електроенергія, бо в їхньому енергетичному балансі вона займає дуже невелику частку. Але коли ми зробимо механізм, який буде доводити, що в Україні можна купити, юридично підтвердити, що ти купив зелену електроенергію, попит буде дуже великий, на мою думку,
що в майбутньому призведе до скорочення витрат безпосередньо в нашій країні. Тобто не буде того надлишку електроенергії, який в умовах війни у нас виявився надлишком, зелена електроенергія. За нього не треба буде сплачувати, як то прописано в законі, да? Якщо навіть не виробляється, відключається, електроенергія сплачується. За неї будуть платити ті, кому вона дійсно потрібна, і будуть платити зовсім відповідну ціну, можливо, навіть більше, ніж говорили про наші великі зелені тарифи. І тим самим буде зменшуватися платіж всередині країни. Тому ми за експорт. Ми за експорт на початку в будь-якому міксі, тобто, але за ліберального підходу, за демократичних проведених аукціонів щодо того, хто має здійснювати цей експорт. Але в майбутньому я впевнений, що навіть не треба буде відстоювати того, щоб експортували зелену електроенергію, це буде попит з Європи. Дякую. Дякую вам, пане Олександре, за огляд поточної ситуації. Дякую профільним асоціаціям за огляд поточної ситуації. І що ми говорили в вступі, згадували про таксономію Європейського Союзу і продовження теми обмежень для відновлюваної генерації. Ми можемо знову ж повернутися до теми інвестиційної таксономії Європейського Союзу, адже 6 липня буде вирішуватись питання депутатами Європарламенту про те, чи виключити з таксономії, тобто надавати пільгове фінансування для проєктів з газу і атомної енергетики. А що це означає для України? З нами говорить пані Інна Совсун, народна депутатка України, яка просувала це питання, зокрема, в червні на першому голосуванні Європарламенту. А там попередньо було прийнято рішення про те, що слід виключати газ та атомну енергетику, проте остаточне рішення буде прийнято 6 липня. Пані Інно. Дякую за слово. Я перепрошую за спізнення. Я, власне, була онлайн присутня на інші події, яка стосувалася цієї самої таксономії. І це просто дуже багато інтенсивно всього відбувається довкола цього питання зараз. І, власне, після завершення цього в мене буде ще одна зустріч по цьому питанню. Для того, аби, зрештою, змінити позицію Єврокомісії і змінити документ, який зараз винесений. Та, просто, щоб ви розуміли, наскільки напруженою є ситуація зараз довкола цього документа. Та, мені видається, що за останні тільки 3 дні у мене тільки що, власне, перед початком цієї прес-конференції, здається, була 4-та чи 5-та подія онлайн, яка пов'язана з таксономією, з лобіювання інтересів, в тому числі України, в цьому питанні. Та, тобто, питання вкрай дискусійне. І я перепрошую, якщо можливо, я скажу вже частково те, про що говорилось, але оскільки я не чула, що говорилось до цього, то я просто коротко перекажу ситуацію. Отже, цей документ «Таксономія Європейського Союзу», він був розроблений ще давніше. І це зараз, мабуть, ключова причина, чому йде активне лобіювання його скасувати в тому вигляді, як Європейська комісія запропонувала, тому що він був розроблений в інших геополітичних реаліях. Та на розсуд Європейському парламенту він був винесений там ще на початку лютого до повномасштабного вторгнення. І якщо подивитися на сам документ, то в ньому не просто присутні газ та атомка, що викликає питання з приводу їхньої екологічності і всього іншого. Але що дуже важливо, в самій логіці документа прописаний не просто газ, а насправді закладена логіка передбачає газ з Росії. Чому? Дуже просте пояснення, дуже очевидне. Та? Таксономія передбачає можливість інвестування в нові gas plants, та? В нові, перекладіть мені, gas plants, в нові потужності з генерації, але, наприклад, не передбачається фінансування в LNG-термінали. Та? Газ може потрапляти, це дуже банально на руках пояснюю, та? Потрапляти до заводу, скажімо так, потрапляти звідкись в країну або по трубі, або через LNG-термінал.
Та, якщо немає LNG-терміналу, то яким чином буде потрапляти газ? Відповідь дуже проста по вже збудованих трубах. Ось, і, власне, це дуже чітко видно в логіці документа, що там нічого не сказано про створення нових можливостей для завезення газу з інших країн, натомість передбачається його використання. Та, тобто, якщо передбачається його використання, і ми розуміємо, що документ розроблений там ще попередньо до повномасштабного вторгнення, то насправді сама логіка документу передбачає використання дешевого російського газу. Та, і ще додатково там політичні нюанси, якщо подивитися на те, хто зараз активно лобіює документ, то активно лобіює документ дві країни, це Німеччина, рівень залежності якої від російського газу ми дуже добре знаємо, дуже добре розуміємо. І лобіює Франція, для якої принципово важливою тут є питання атомної електроенергії, яка є важливою для Франції. І, власне, в цій ситуації ми добре розуміємо, що в Європейському Союзі, коли є коаліція між цими двома найпотужнішими гравцями, то змінити позицію стає дуже складно. Тому що Франція теоретично готова би відмовитися від російського газу, він для неї не становить таку велику частину енергоносіїв. Але вони в зв'язці з Німеччиною. Для Німеччини атомка, вочевидь, немає сенсу, вони відмовилися від цього, але воно ж йде в зв'язці. І тому зараз ці дві країни дуже активно лобіюють прийняття таксономії в цьому вигляді, якому є. Натомість є і окремі політичні групи, і окремі країни, які в тому числі через міркування захистів інтересів України та, і припинення, власне, закупівлі російського газу Європейським Союзом, зараз активно лобіюють не підтримку таксономії в тому вигляді, в якому вона була запропонована. Що важливо по техніці прийняття рішення, і це важливо зрозуміти, що документ розроблений Європейською комісією, і парламент повинен, для того, щоб документ не вступив в дію в повній мірі, необхідна достатня кількість голосів, які проголосують проти. Тобто тут не питання того, що треба підтвердити, та, якби. Тут необхідно, щоб 353 депутати Європейського парламенту активно натисли кнопку «проти». Не утриматися, там, не прийти чи ще щось таке. Та. Це ускладнює задачу. Та, тому що треба зібрати більшу кількість людей, які активно проголосують проти. Не просто не прийдуть, там не з'являться чи ще щось таке. Вони мають натиснути кнопку «проти». І, власне, зараз питання вкрай напружене, і реально ніхто не може передбачити результатів завтрашнього голосування. От через 24 години ми будемо знати результати. Через 24? Так, ось. Трошки більше. Ось, але наразі розуміння, куди це все буде рухатися, немає. Та? І дуже добре, що ми в Україні починаємо про це говорити і звертати на це увагу, тому що, зрештою, це про наше майбутнє в тому числі, та, хоча це формально документ, який стосується тільки країн-членів Європейського Союзу, але це визначає наше майбутнє і в контексті того, наскільки Європейський Союз буде далі залежний від російського газу, та, наскільки вони приймуть це як норму, як правило. Та. Ну і, звичайно, що перспективи української інтеграції до європейських ринків теж є важливими. Та, про що колеги вже говорили, що тут є питання, а якими є інтереси України, окрім російського газу. Та. І тут, якщо подивитися на внутрішні дебати всередині країни, я думаю, я не відкрию таємницю, що є деяка напруга між тим, щоб просувати, наприклад, збільшення використання атомної електроенергії та збільшення використання зеленої електроенергії. Та, і я так спробую дуже м'яко сказати, слідуючи логіці колег, не сильно критикувати в поточних умовах владу, преференції не завжди на боці зеленої енергетики. Та? Ось, і мені видається це проблемним з кількох причин, навіть якщо пропустити питання зеленого переходу, зеленого курсу і всього іншого, та, маючи під боком сусіда, який схильний стріляти в нас з ракет, та нам треба дуже добре подумати про те, що нам максимально гарантуватиме безпеку покоління вперед. Та, і мені видається, що тут треба дуже відповідально ставитися до цього питання і продумувати різні аспекти цього, щоб ми не опинилися в ситуації, як опинилися з бензином, коли всі теж думали, що ну нічого страшного, що ми залежимо від Білорусі і Росії на 80% в бензині. Та, а зрештою виявилося, що дуже страшно, і зараз всі шукають талони. Та, тобто мені здається, що тут, якщо мислити стратегічно, то інтереси України дуже очевидно лежать в руслі підтримки зеленої генерації.
тому що вона безпечніша, тому що вона більш екологічна, та, і тому що вона менш монополізована і так далі, і так далі. Та, тобто з багатьох причин, власне, це той напрямок руху, який забезпечуватиме якийсь прогрес в Україні. От, мені би хотілося, щоб це стратегічне мислення відображалося в державній політиці з цього приводу. Я дуже стараюся бути максимально дипломатичною, щоб та, не порушувати поточний політичний політес, так би мовити. Ось, і тому ось це питання таксономії, воно видається, що дуже таке технічне, дуже нудне, нецікаве. Окрім того, Україна не дуже звикла слідкувати уважно за рішеннями всіма, які в Європейському парламенті приймаються. Та? Але треба привчатися це робити, маючи статус країни-кандидатки. Та? Нам необхідно на це звертати увагу, тому що ми маємо розуміти, що ті рішення, які приймуть, вони ж не на відміну від України, якщо приймають якесь рішення стратегічне, вони його не приймають з думкою, що ну там через рік ми його змінимо. Та це документ, де прописано там, а до 45-го року ми робимо ось це, та а до 35-го ось це, і так далі, і так далі. І Європейський Союз дуже не схильний змінювати стратегії, які вже затверджені і прийняті. Та тому, якщо припускати, що там через 5 років ми теж будемо країною-членом Європейського Союзу, то це на нас теж буде впливати. І за цим треба навчитися слідкувати і розуміти, в чому полягають українські інтереси, і як їх правильно визначати та лобіювати. Ось. На цьому, мабуть, я частину по таксономії завершу. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Я перепрошую ще раз, якщо я повторила щось, що з колег вже хтось сказав. А ось, правда, так вийшло. Дякую. Дякую, пані Інно. Я хотіла дізнатися, можливо, хтось із спікерів хоче доповнити цю тему. Так, будь ласка, пане Владиславе. Я підтримую пані Інну. От питання в тому, що саме зелена енергетика, розподілена генерація, в першу чергу може допомогти в ці військові часи, коли дійсно ми зараз маємо проблему з Южноукраїнської атомної станції, яка і кожний блок це приблизно як мінімум 800 мегаватт, да? А якщо б було більше зеленої енергетики, зокрема сонячних електростанцій, розподілених невеликих станцій, то це було б більше енергонезалежності України і більше стійкість нашої енергосистеми до цих військових дій. І підтримую Олександра з точки зору того, що нам дійсно потрібно створити механізм підтвердження зеленої генерації. У нас зараз діє постанова Кабінету міністрів 2013 року, яка була прийнята ще до того, як був впроваджений закон про ринок електроенергії. І відповідності до цієї постанови мають бути видаватися підтвердження походження зеленої енергії, але ж у нас немає реєстру. І ще дуже важливе питання, оці сертифікати зелені, вони мають стати, скоріш за все, фінансовим інструментом. Тобто, щоб вони були, фактично можна було ними і використовувати їх як фінансовий інструмент. І далі, відповідно, тоді можна було би використовувати їх на фінансовому ринку, і це дало можливість більше виробляти зеленої енергії і далі використовувати ці зелені сертифікати для підтвердження виробленої зеленої енергії в Україні і в подальшому експорт цієї електроенергії в Євросоюз. Тобто нам треба в цьому напрямку йти і зараз продумати, як юридично це впровадити, це дуже важливо і дуже допоможе ринку ВДЄ. Дякую. Якщо можна ще пару так, слів. Так, будь ласка, да? Звичайно. Ну, ми всі говорили, в принципі, зараз у нас такий намічається визначення паритету, да, між ядерною енергетикою і відновлюваною енергетикою. І вчорашня заява міністра, да, про те, що планується в Україні побудувати понад 7 гігаватт потужності відновлюваної енергетики, да, і до цього ще, він пам'ятає, в березні чи на початку квітня з Вестінгхаусом вже домовились не про 5 енергоблоків, а про 9. Да, тобто, ну, 9 гігаватних блоків – це 9 гігаватт ядерної енергетики, тобто плюс 16 гігаватт електричної енергії
може в майбутньому видавати наша країна. Ну, тут треба все одно звати, скільки б не було, при тому, що ми досягнемо 6 гігават перетину, да, на експорт, ну, тобто 10 гігават у нас все одно залишиться тут. Мені дуже б хотілося, щоб, коли говорять про ядерну енергетику, що ось ми побудуємо 9 енергоблоків, вони стануть на заміну існуючим, які вже допрацьовують свій проєктний термін, а не будуть як додаткові потужності. А якщо ми говоримо про зелену енергетику, то все ж хотілося б, щоб це були нові потужності. Як ми вже всі говорили, це можна зробити, навіть, ну, можна на державному рівні зробити, щоб вона була розосереджена, а не зосереджена в одному місці. І, ну, як важливий момент про екологічність там ядерної електроенергії або газової, ну, можна довго сперечатися, да, що вона там, ну, невідомо, що робити з відходами після ядерного виробництва ядерної електроенергії. Таке інше, але якщо брати моментно, да, тобто, ну, ми всі розуміємо, що вона дійсно не робить викидів. Ну, вона CO2 neutral. Але ж, коли виникає ситуація, коли у тебе сусід такий, а там два сусіди, да? Ну, може і один, невідомо. Будь-яка країна, я думаю, зараз думає про те, про одне й те саме, про свою безпеку. А то, коли ми говоримо про безпеку, чи безпечно зараз знаходитись поряд з енергодаром? Ну, я думаю, все ж таки. І я б закликав і урядовців, і парламентарів до того, щоб все-таки цей паритет, ці ваги схилялися в сторону відновлюваної енергетики, а ми будемо всіляко сприяти її розвитку. Дякую. Дякую, цілком підтримую. Також хочу додати, що разом із пані Інною ми теж комунікували від коаліції громадських організацій «Енергетичний перехід» і профільної асоціації питання таксономії. Ми зверталися до депутатів Європарламенту і в червні, і зараз напередодні голосування, і висвітлювали позицію України з цього питання відповідно. Я б хотіла надати можливість ставити питання для наших гостей. Будь ласка, можливо, хтось хоче дізнатися або має коментарі. Шановні гості, піднімайте, будь ласка, руку, буду підносити мікрофон. Не забувайте представляти. Анна Дорошенко, речник українців урярусської нації, спільноти, яка бореться за статус корінної нації серед українців, серед багатонаціонального українського народу. У мене питання до пані Інни. Я розумію, що тут, так сказати, лобістська група по захисту зеленої енергетики. От, і я згадую ваш виступ 18 березня 2015 року, коли при обговоренні питання релігійних навчальних центрів ви сказали, що Міністерство освіти і науки залишається на ленінській позиції при розділенні держави і церкви. Ну, виявилося, що ви двічі помилялися. По-перше, міністерство не розділяло такої позиції, а друге, то в мене питання зараз. Ви не відчуваєте, що позиції зеленої енергетики ви знову помиляєтесь двічі? По-перше, зелена енергетика не така вже й зелена, якщо взяти, як ви висловилися, таксономію, так мовити, техніко-технологічного процесу, структури зеленої енергетики. От, тому в мене питання, чи от ведуча, я бачу, вона оголосила на початку, що буде фахове обговорення, так сказати, тематики. Чи не вважаєте ви, що ви все-таки недостатньо компетентні в цьому питанні, щоб захищати інтереси зеленої енергетики? Ви за освітою ж політолог, правильно? Дякую. Пані Інно, чи хотіли би відповісти на це, чи залишимо як коментар? Перше. Я б хотіла, щоб люди відчували, коли є сатира. Та? Друге, я риторичне питання в студію, не буду заглиблюватися в цю дискусію. Чи хотіли б ви зараз, щоб Російська Православна Церква мала свої школи в Україні? І, власне, я думаю, що відповідаючи на це питання, пояснити позицію, яку я займала і займаю.
щодо доступу церковних організацій до дітей, можна дуже легко і аргументовано. Я не хочу, щоб РПЦ мала доступ до наших дітей. Крапка. І це залишається моєю позицією сьогодні. І я не вважаю, що я помиляюся в цій позиції. Так само, як я не вважаю, що я помиляюся в питаннях того, наскільки необхідно захищати сьогодні зелену енергетику. Якщо ви почуваєтесь безпечно з росіянами, які зараз захопили українську атомну електростанцію, ну то це питання до вас. Я не почуваюся безпечно в ситуації, коли росіяни можуть захопити атомну електростанцію. В умовах розподіленої генерації, про яку колега вже згадав, ця ситуація була би неможливою. Дякую. Шановні гості, ще я буду запитання. В залі питань немає, можливо, є запитання в онлайн-трансляції. Зараз глянемо. Немає. Немає, дякую. Тож, на завершення хотіла б подякувати нашим спікерам за конструктивні змістовні відповіді. І сподіваємось, що це певним чином вдалося цим певним чином заповнити ті пробіли, які зараз є в дискусіях про відновлювану енергетику. Нагадаю, що запис розмови буде доступний, зокрема, на ресурсах Українського кризового медіа-центру та організаторів. І також на основі нашого обговорення буде підготовлений матеріал, який ми поширимо серед представників ЗМІ. Та даруйте, все-таки є запитання під трансляцію? Є запитання, будь ласка. Так, два. Читаю перше. Прошу спікерів прокоментувати, яка зараз ситуація в галузі відновлюваних джерел енергії щодо використання опції гарантії походження. Гарантії походження. Я думаю, що пан Олександр може відповісти, оскільки він сьогодні не прямо згадував. Остання зустріч, яку проводила Держенергоефективності, вона відбулася, якщо я не помиляюсь, в січні цього року. Тобто, да, ще до подій, в яких ми зараз всі знаходимось. Вона говорила про те, що для синхронізації, для повної інтеграції нашої системи, інтегрувати європейську систему обігу зелених сертифікатів в Україні, треба приблизно 2 роки. Тобто наразі ситуація з тим, що хтось видає зелений сертифікат, а хтось його приймає, вона взагалі не обговорюється. Все це лише концептуальні ідеї, напрацювання, які навіть не мають на меті зараз визначення, хто саме буде їх видавати, ці гарантії походження і сертифікати. Дехто схиляється до Держенергоефективності, дехто схиляється до НЕК «Укренерго», дехто пропонує навіть Національну комісію з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Тому воно на стадії концептуального погодження, хто має видавати гарантію походження. Тут, ну, продовжуючи цю тему, відповідаючи, можливо, далі, що з цим робити, має бути якась така, от саме в цій ситуації має бути якесь вольове рішення уряду, який би сказав, що завтрашнього дня видає ось ця структура, видає гарантії походження, для розробки механізму там напрацювати в двомісячний термін порядок. Ну, це моє враження ситуації, в якій ми зараз знаходимось. Бо якщо раніше ми сподівалися, що нас приєднають до європейської енергетичної системи, ну, в 23-му році, можливо, та комерційний обіг електроенергії почнеться з 25-го року, ну, то ми зараз все це маємо. То і дії мають бути більш рішучі і спрямовані на пришвидшення саме видачі цих гарантій походження, хоч якимось чином, як я вже зазначав, до цього можливо якісь домовитись з європейською спільнотою про перехідний період, що для початку ми робимо якусь свою систему, яка швидко дає можливість їх видавати, а далі ми в постійній синхронізації з європейською такою ж системою. Парочку слов. З точки зору юридичного, зараз діє постанова Кабінету міністрів 2013 року, як я вже говорив, це вона була прийнята до
того, як був прийнятий закон про ринок. І в відповідності до цієї постанови, до речі, енергоефективність має видавати сертифікати походження. Да, станом на сьогодні, але ж воно не працює, воно не живе. І, в принципі, Кабмін має повноваження для того, щоб вирішити це питання. Ну, а далі ми маємо працювати в цьому напрямку як представники асоціації, як представники галузі. Дякую. І останнє запитання під трансляцію. Коли все більш-менш налагодиться, чи передбачається урядом якась певна програма щодо залученості населення до створення хоча б власних господарств джерел енергії? Мається на увазі надання грантів, субсидій для побудови сонячних чи вітрових станцій, ну, я так розумію, саме таких домашніх? Дивіться, станом на зараз дискусії про це немає. Тобто, попри те, що такі ідеї там циркулюють, але наразі ми розуміємо, що навіть на ті речі, які є більш очевидними, які вже прописані, як там мета державної політики в цій сфері, як то там заходи енергоефективності, енергозбереження, грошей не виділяються в достатній мірі. Та? І за цих умов я наразі не бачу взагалі дискусії з приводу того, щоб стимулювати встановлення там малої генерації саме за підтримки держави. Теоретично це міг би бути підхід, який міг би мати сенс. Але, ну, я ж кажу, навіть поки що ті речі, на які ми вже погодились, які пообіцяли, та з нещасним фондом енергоефективності, та які не можуть чи дофінансувати, чи поділити управління, чи ще щось. Ну, от навіть ті зобов'язання, які ми вже взяли, і законодавчо, і перед Європейським Союзом, ми не виконуємо. Тому я поки що залишаюся дещо песимістичною щодо можливості цього розвитку в цьому напрямку з боку української держави, принаймні в тому стані, в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. І якщо подивитися на план відновлення країни, який вчора було презентовано, там теж про це, в принципі, нічого не згадується, натомість згадується та про нові блоки атомних електростанцій. Ми говоримо про те, коли все стане добре. Да? Тобто не сьогодні, не я хотів би якомога швидше, навіть не буду прогнози цього приводу робити. Але ми говоримо, коли все стане добре. То найліпше, що може зробити держава для населення, це вказати їм правильну ціну на електричну енергію. І коли вони це зроблять для населення, то у населення з'явиться дуже велике бажання стати енергетично незалежними, навіть в тих умовах, які будуть. І я думаю, коли таке бажання в населення буде велике, то і з'являться там банківські якісь програми від тих самих там Укргазбанку, державної форми власності, да, чи 50% який належить державі. Саме ринкові посили для населення, коли вони будуть осяжні для населення, вони дадуть зрозуміти їм, що треба думати про енергонезалежність самим. Дякую. Чи є ще питання? Немає. Тож, я думаю, ми можемо на цьому завершувати. І дякую нашим спікерам ще раз.